Лікарі та фельдшери Хущини протягом 2 днів навчаються, вдосконалюють свої навички та опановують роботу з сучасною апаратурою. Андрій Семедій, тренер на курсах, розповідає, курс націлений на покращення надання екстреної медичної допомоги в області. Медиків навчають базовим основам роботи з базовим медичним устаткуванням. Для кожної групи медиків програма індивідуальна. Перед навчанням вони проходять тестування і курс адаптують під їх потреби. Відразу на курсі я перевіряю тести, дивлюся, по чому йдуть основні помилки, і на це акцентую увагу. Якщо помилок більше по диханню, значить буде більший акцент на диханню. Якщо більше на травмі, значить буде більший акцент на травмі. Якщо в апаратурі, значить в апаратурі. Станом на сьогодні навчання пройшло близько 120 лікарів та понад 300 фельдшерів. До кінця січня навчання пройде весь лікарсько-фельдшерський склад. На черзі Тячів, Рахів, Берегово, Виноградів. Окрім роботи з медичним обладнанням, медики вдосконалюють свої навички фіксації пацієнта на дошці, фіксація шиї, первинному огляді та доступ до верхніх дихальних шляхів. Це є програма, так називаємо, нашого безперервного професійного розвитку. Це наші медпрацівники, вони постійно мають вчитися, оновляти свої знання, навики, відпрацьовувати їх як теоретичну підготовку, так і практично на базі навчально-тренувального центру. Роман Панько приїхав на курси з міста Хуст. За його словами, навчання важливе, адже випадки, які розглядають на тренінгу, часто зустрічаються в його практиці. Застосовується при ДТП, при травмах із висоти, при різних родах пошкодження хребта, при перевозці між лікарняними, коли є проблема із травмами, із пошкодженнями хребта. В лютому розпочнеться другий етап підготовки – реанімаційні заходи. Триватиме до кінця місяця.